Працівники комунального підприємства «Муніципальний контроль» продовжують тримати руку на пульсі естетично привабливого вигляду нашого міста. Аби прилуцькі вулиці стали справжнім взірцем чистоти та охайності, а прилучани забули про стихійні сміттєзвалища із гілля та інших залишків рослинності, інспектори муніципального контролю проводять роз'яснювальну роботу серед населення в ході відповідних рейдів. Проводимо профілактику по вашій вулиці, зокрема. Досить часто буває так, що люди залишають будівельні матеріали, вони потім обростають бур'яном, а буває таке, що і гілля навіть. Ну, як ви говорите, що ви спілкувалися з міськрадою, то ми в такому разі ваш штрафувати ні в якому випадку не будемо. Ми виносимо припис до 25 числа. Я думаю, ви ж це все приберете. Звісно, ми раніше приберемо. Відтак, в ході чергового рейду працівники муніципального контролю склали близько 5 приписів. А от за останній час ця цифра в рази вища. За останній місяць, по даному факту, складено близько 60 приписів та порядком 5 протоколів за складання сміття, а також гілля в невідведених для цього місцях. Хотілося б, звичайно, щоб люди з порозумінням ставилися і підтримували порядок в місті, але, як зазначає практика, люди бачать сміття тільки в сусіда під двором. В себе під двором ніхто прибирати не хоче. Крім того, в ході перевірки муніципальний контроль виявив одразу кілька опор електропередач, що знаходяться в аварійному стані. Декілька опор вже від часу досить в аварійному стані, а, як зазначають свідки, що одна опора після, скажімо так, такого ДТП знаходиться в досить аварійному стані і загрожує падінням як на автомобіль, так, можливо, і на пішоходів, які проходять поруч з цією опорою. Як ми гадаємо, ці опори належать ПАТ «Укртелекому», даному керівнику. Сьогодні будуть винесені приписи. Зокрема, у приписах зазначено, що дані аварійні опори електропередач необхідно якнайшвидше відремонтувати або замінити. У разі невиконання умов припису ми будемо вимушені складати адміністративний протокол. Оскільки це посадовець, то мінімальний штраф за невиконання умов приписів буде від 850 гривень. Відтак, дотримання правил благоустрою міста в полі зору муніципального контролю.